В рамках медичної реформи в першому півріччі 2018 року має відбутись реорганізація закладів першої медичної допомоги з бюджетних установ в комунальні некомерційні підприємства. Тобто вони мають стати автономними. Наступним кроком стане укладання договорів з Національною службою здоров'я України, аби отримувати пряму плату з державного бюджету. Плата в розрахунку на одну особу, яка підписала договір з закладом першої медичної допомоги. Прохання не плутати з невідкладною. В Коростені вже працюють над реорганізацією, тобто процес створення комунальної некомерційної установи з надання медичної допомоги запущено. З січня місяця в нас відбулася реформа. Первинна медична допомога тепер уже в нас надається іншим закладом. Раніше ми були в складі центральної міської лікарні. З 2 січня у нас зареєстрований комунальний заклад охорони здоров'я, центр первинної медико-санітарної допомоги Коростенської міської ради. Туди ввійшли, по суті, це дільнична служба. Це всі дільничні терапевти і дільничні педіатри. Наступним кроком за дотримання усіх формальностей буде укладання угоди між комунальним підприємством і Нацслужбою здоров'я України. Національна служба здоров'я, яка вже ось буде створюватися в травні місяці, червні, вона буде підписувати угоду тільки з комунальними підприємствами. Далі на часі буде укладання угод між терапевтами та громадянами міста, району, взагалі усіх, хто прагне лікуватися у того чи іншого лікаря. Реформа передбачає декларування – це вільний вибір лікаря. Тобто пацієнти на території України можуть собі вибрати лікаря, незалежно від місця проживання. Так передбачено законодавством. Тобто і жителі міста Коростеня можуть нас декларуватися, і жителі Коростенського району, сусідніх районів. Так само наші жителі можуть вибрати собі лікаря і задекларуватися. Єдине, що рекомендується, вибирати все-таки лікаря, щоб географічно він був вам доступний, тому що як він на дому вас, щоб міг відвідати, і ви його могли відвідати в закладі, де він проводить свою діяльність. Хоча мешканці Коростеня вже активно готуються підписувати договори з лікарями первинної ланки офіційною мовою декларації про обслуговування, час для цього ще не настав. Здравствуйте. А підкажіть, будь ласка, як можна підписати договір з сімейним лікарем? Чи це не треба, так? Ні, ще треба, але тільки не зараз. Ще сказали десь аж на початку травня. Угу. Да, або в кінці квітня. Ну ще поки ні, ще не готові ні договори, ні... Ще поки як було. Та вже з 1 квітня підприємство первинної медичної допомоги прийматиме документи і заявки на підписання декларацій. Найкраще реєструватись за паспортом, індивідуальним податковим номером та маючи мобільний телефон. Проте ті, хто не має телефону, також будуть зареєстровані. Уже зараз пацієнт може собі обрати лікаря, підійти до лікаря, записатися, оставити свої дані, тобто паспортні дані, ідентифікаційний код, номер телефону. Коли вже ми зареєструємося в електронній системі, коли станемо вже підприємством, укладемо угоду із Національною службою, і тоді ми зможемо вже проводити ці електронні декларації. Електронна декларація передбачає, що лікар вносить електронним формі паспортні дані, код пацієнта, реєструє його в системі електронної охорони здоров'я. Оттуда приходить підтверджуючий код на номер телефона пацієнта, він його повідомляє лікарю, і електронним цифровим підписом лікаря вона підписується, декларація, вона вважається вкладеною. І вже потім кошти пацієнта будуть йти на заклад, де працює лікар. Ця декларація є безтерміновою. Її перекладати не потрібно. Якщо вас влаштовує лікар, вона залишається на всі роки. Якщо пацієнт хоче змінити лікаря, то він може піти і таку саму декларацію вкласти з іншим лікарем. Причому по терміну він не обмежений. І по кількості також. А скажіть, будь ласка, до вас вже зверталися мешканці Коростеня з тим, що от вони хочуть підписати, що вони вже обрали собі лікаря і хочуть вже підписати договір? Так, так. Мешканці звертаються на вулиці, в поліклініці, скрізь, коли, як, що треба. Проблем з вибором спеціалістів в Коростені не буде, адже місто забезпечене лікарями-терапевтами повністю, за діючими і майбутніми нормами. Законодавством встановлено, що лікар-терапевт може заключити договори із, може набрати 2000 пацієнтів.
Сімейний лікар, максимальна кількість пацієнтів сягає 1800, а лікар-педіатр – 900 пацієнтів. І тільки тоді, коли лікар набирає цю цифру, він може відмовити наступному пацієнту заключити договір. На сьогоднішній день у нас 26 осіб фізичних – це дорослі служби, терапевти, сімейні лікарі і 12 педіатрів. Тобто, фактично, ми по фізичних особах, по кадровому потенціалу, ми абсолютно забезпечені. З якісним складом в новоствореному комунальному підприємстві також все гаразд. В нашому центрі працюють лікарі, переважна більшість, це 76% лікарі з вищою і першою категорією. 6 лікарів у нас з другою категорією і 2 лікарі у нас немає категорії в зв'язку з тим, що немає стажу для отримання цієї категорії. Тобто в нас дуже потужний колектив, який може надавати медичну первинну медико-санітарну допомогу на достатньому рівні. Слід зазначити, що укладання декларації є й досить зручним для пацієнта, адже автоматично створюється своєрідний кабінет пацієнта у електронному вигляді в загальноукраїнській системі охорони здоров'я «eHealth». Через власну сторінку ви зможете записатися до лікаря на прийом, переглянути призначення лікаря. У вашу особисту електронну картку хворого будуть заноситись дані про стан вашого здоров'я. Якщо ж ви вирішите змінити лікаря, дані картки стануть доступними для нового терапевта. Зареєстровані пацієнти обслуговуватимуться безкоштовно і сьогодні, і після завершення реформування, тобто з 1 січня 2020 року, чого не можна сказати про тих, хто за 2 роки не знайде часу для укладання декларації з лікарем. Швидше за все, на таких пацієнтів держава коштів не виділятиме, а отже звертатися до лікаря доведеться власним коштом.